Регуляторна політика – це один із стовпів економіки. При площині застарілості, що варто було б змінювати? Величезна проблематика в тому, що немає відповідальності за недотримання закону про регуляторну політику. Не завжди була змога Державній регуляторній службі мати останнє слово. Багато з стін Верховної Ради виходить ініціатив, які шкодять бізнесу, які точно не є на часі в контексті воєнного стану. У наших європейських партнерів, у них такі очі величезні, вони це не як. Це так законом вже принципи визначені, тому що такої практики в світі майже не існує. В контексті євроінтеграції? Ми вже двічі були запрошені на засідання комітету ОЕСР. Та діджиталізація, інструменти, які ви вважаєте, повинні бути впроваджені в ближчий час. Вся регуляторна маса буде зосереджена на одному ресурсі. Квантовий стрибок в сфері регуляторної політики.